Ви дивитесь новини ЮБІАР, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Сьогодні позиції українських військових знов обстрілювали із градів. І знов із боку російського кордону. Ударів зазнали підрозділи АТО у районах Зеленопілля, Дякове, Бірюкове та Ізварине. Українська артилерія відкрила вогонь у відповідь. І за командою міністра оборони у повітря підняли винищувачі. Чергові сили ППУ України переводили у готовність номер один. Кремль сьогодні відреагував на ноту протесту українського МЗС традиційно – зустрічним звинуваченням. Російське МЗС запевняє, то українська сторона обстрілює їхніх прикордонників із автоматів. Мовляв, на авто, що їздило Ростовською областю, навіть є кульові отвори. Цієї ночі у зоні АТО загинули ще 7 українських вояків і 33 поранені. На Луганщині у районі села Курахове бойовики ведуть вогонь із зенітної установки «Град» по діючій шахті. Найбільш напружена ситуація зберігається у містах Донецьк, Луганськ, Горлівка, Сніжне, Сєвродонецьк, Антрацит і Краснодон. Бойовики не дозволяють місцевим мешканцям залишати захоплені міста, повідомляє Міноборони. Ймовірно, щоб використовувати їх для прикриття своїх угруповань. Губернатор Луганська Ірина Воригіна каже, бойовики викрали мера міста Попасна Юрія Онищенка. А бійці спецбатальйону «Азов» затримали лідера терористів ДНР із міста Дружковка Василя Черненка. Вдень неподалік села Гаївка Станично-Луганського району на кордоні виявлено скупчення російських військ. За минулу добу швидка допомога Луганська виїжджала на виклики щодо вогнепальних поранень 28 разів. 3 мирних жителів загинули. Це офіційна інформація Луганської міської ради. Далі ситуація на сході станом на тепер. Ми не можемо розмовляти. Ну, що ми бачили ночі, воно стріляли на нас, що ми там бачили. Просто гагнуло і все. Ніякого предупреждення не було. Вони засинали у мирному місті, а вже зранку побачили руїни сусідніх будинків. Артилерія почала стріляти уночі. У наслідок бою Мар'їнка, що неподалік Донецька, тепер виглядає ось так. Чимало зруйнованих будинків, деінде снарядами розтрощило стіни та дахи, а в однієї багатоповерхівки – верхній поверх. Декілька квартир згоріли. Деякі місцеві мешканці звинувачують владу. Нет у меня в запасе слов, которыми можно выразить все это негодование, весь этот страх, всю эту необъяснимость ситуации. Вот посмотрите, это лицо нашего президента. Кілька снарядів залетіли на територію Мар'їнської РЕС. Її будівля та електрощитова пошкоджені. Зруйновані кабельні комунікації, персонал евакуювали. У найближчому до Мар'їнки районі Донецька стрілянину почули о 4-й ранку. Увімкнули сирену та відкрили бомбосховища. Боялися, що і сюди дійде бій. Поблизу Донецька зруйнований молокозавод та ще кілька промислових підприємств. Зранку ще більше донеччан виїжджає із міста. Черга автомобілів від учора. Штурмують із речами і місцеву залізницю. Бойовики самопроголошеної ДНР переконують, обстрілювали українські військові. Ночью произвел серию обстрелов из реактивных систем залпового огня, как я уже сказал, «Град» и «Ураган», большая часть из которых пришлась по промышленным предприятиям и по жилым кварталам. Обстрел велся по площадям. Полностью уничтожен действующий молокозавод, уничтожен комбикормовый завод, разрушения серьезные на заводе резинотехнических изделий, который там находился, шины, если не ошибаюсь, и очень большие разрушения в частном секторе. Втім, у РНБО розповіді бойовиків укотре спростовують. Кажуть, стріляли бійці самопроголошених республік, а кивають на українську армію навмисно, адже основна мета бойовиків – дискредитувати сили АТО. Сьогодні о 13:30 неподалік селища Курахова терористи вели вогонь з установки залпового вогню «Град» по діючій шахті. Також з установок «Град» бойовики обстріляли населений пункт Мар'їнка. Масштаб руйнувань, за свідченнями очевидців, величезний. Люди й досі залишаються під завалами. Терористи перешкоджають рятувальній операції і не припиняють обстріл. У самому Донецьку бойовики укріплюються і відходити з нього не збираються. Тримати оборону планують до останнього. Як це зробити, знають із минулого досвіду. Самозвані лідери самопроголошеної ДНР уже відкрито розповідають про свою колишню славу. Я являвся сотрудником Федеральної служби безпеки, уволився 31 марта, був відчислений з частини, звання полковника запас. Прошлого року. Да, я воював в Придністров'ї.
5 месяцев воевал в Сербской Боснии, участвовал в Первой и Второй чеченских войнах достаточно длительное время. Минула неспокійно ніч і у Луганську. Тут після обстрілу житлового масиву в районі залізничного вокзалу снаряд потрапив у житловий будинок. Деякі квартири повністю зруйновані. Загинула одна людина. Місцеві перелякані. Здравствуйте, а вас хтось пострадав, да, тут? Пошкоджений магазин будматеріалів. Коли пролунав вибух, персонал перебував усередині. Що тут произошло? Що, взрив, бомба влетіла, ми були в лагері. Зруйновані будинки і у Луганську. На дорогах вирви від снарядів. Один із них поцілив в автомобіль. Той згорів. 7 часов вечора. Снаряди прилетіли от тут. Стояли таксі тут. От вони, таксі тут стояли. От вона одна бомба, вторая. Ну, вони сели на воєнкомат туди. Там якоби штаб був по призову людей в ополченці. От сюди вони лупанули. От там стояла машина, вона якраз видно в движенні була. І якраз і жінка зразу убили її, і машина загоріла. Самопроголошені лідери ЛНР стан у Луганську назвали військовим та вирішили заборонити масові зібрання у місті. Людям кажуть сидіти вдома та навіть барикадуватися. За непослух обіцяли карати. В связи с тем, что ведется обстрел жилых кварталов республики, мною издан приказ об ответственности за несоблюдение запрета на проведение массовых мероприятий. Согласно нему, лица, которые будут принимать участие в организации массовых мероприятий, будут привлечены к ответственности согласно военному положению. АТО на сході не припиняється, кажуть у РНБО. Вони звітують, що наразі бойовики намагаються відбити втрачені позиції, оскільки українські військові щосили їх атакують, зокрема за допомогою авіації. ДНРівські бойовики не полишають спроб незаконно вивезти з зони АТО до Росії дітей-сиріт. Вітчизняна МЗС заявляє, на керівництво інтернатів тиснуть і змушують їх оформлювати документи на перетин дітьми російського кордону. Росію українське зовнішньополітичне відомство закликає дотримуватися міжнародних зобов'язань і запобігати реалізації подібних злочинних планів. У Слов'янську тим часом відновили рух 13 міських маршрутів громадського транспорту. І люди матимуть можливість дивитися українські телеканали. Екран встановили біля міської ради. А на центральній площі через гучномовець новини транслює українське радіо. А ще просто на вулиці Держслужба із надзвичайних ситуацій розмістила польовий душ із гарячою водою. До нього черга. Людей годують на польовій кухні. Як колишній форпост бойовиків повертається до миру? Далі у сюжеті. Звільнений українськими військами Слов'янськ поволі оговтується від кількамісячного жаху. У місті почав курсувати транспорт майже на половині з усіх міських маршрутів. Відновили і 8 приміських. Запрацювала пошта, на вулицях кипить робота. Люди прибирають місто та розбирають барикади. 4 вулиці вже вільні. Біля райради Слов'янська встановили екран для перегляду українських телеканалів. Через гучномовець транслюють новини українського радіо. У багатьох будинках, де вже є електрика, запрацювали ліфти. Узялися і за відновлення зовнішнього освітлення. Проте більша частина Слов'янська, який 3 місяці перебував у руках бойовиків, досі без світла. Обіцяють упродовж тижня налагодити водопостачання. Поки що працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій розмістили польовий душ із гарячою водою, яким можуть скористатися охочі. Та попри всі незручності, вже відкривають магазини, завозять продукти. Людям доставляють гуманітарну допомогу. Зазвичай це найнеобхідніше – овочі, крупи, молоко та вода. Нова проблема місцевих – мародери. Тому вже із середи місто патрулюють спецпідрозділи міліції «Київ-1». Це батальйон, сформований переважно із майданівців, які пройшли курс підготовки. Про жахи кількаденної давності нагадують дірки в будинках та напівзруйновані споруди. Мешканці намагаються привести до ладу свої оселі. Сьогодні у місті суботник. Прибирають територію та вивозять сміття. Ярослава Марущенко, новини UBR. ЄС розширив список тих, хто підпадає під санкції. В'їзд до Євросоюзу заборонили 11 лідерам бойовиків і самопроголошених республік на сході України. Їхні можливі активи на території держав блоку заморозять. Нові санкції ввела і Канада. У її чорному списку 14 прізвищ. Канада заявляє, мирний план президента України підтримує і продовжить тиснути на Росію, аби вона сприяла деескалації конфлікту.
До виїзду у зону АТО готується спецпідрозділ ППС «Полтава». Крім базового мінімуму, цих хлопців навчають снайперським навичкам. Найнеобхідніше для них збирають волонтери, каже Ксенія Тартинська. У руках кулемети і снайперські гвинтівки. За балаклавами бійці ховають обличчя. Спецпідрозділ «Полтава» вже не поготові. На цьому полігоні з ними проводять посилені тренування. Вправи зі стрільби лежачі і в різних позиціях. Вони виснажливі, але результативні. Зокрема, тут бійці вчать, як управлятися зі стрілецькою зброєю та користуватися гранатометами. Стрільби відбуваються регулярно, на цьому тижні кожного дня займаємося і на наступному тижні також. Тобто йде безпроривний процес у нас. І вже скоро хлопці відстоюватимуть Луганщину і Донеччину. Воюватимуть проти бойовиків самопроголошених ДНР і ЛНР. Серед бійців спецбатальйону виключно добровольці. А ось небайдужі полтавці зібрали вже все необхідне, аби вояки не поїхали на схід голі та босі. До табору базування вони поприносили речі, продукти харчування і ліки. Помоч трудною для країни в минуту, коли йде війна з северним сусідом нашим, то ми з согласуванням руководства батальйону вирішили приобрести необхідні для них вещи. Вот спальные мешки, коврики. И готовы далі, да і в дальнейшем готовы помогать нашей армии. Зокрема, підтримати бійців зголосилися полтавські стоматологи. Пообіцяли за лікування хлопців зі спецбатальйону «Полтава» грошей не брати. Ксенія Тартинська, новини ЮБІАР. Уже до кінця цього місяця у зоні бойових дій не залишиться жодного українського вояка без бронежилета, запевняє РНБО. Щодоби 250 бронежилетів виготовляється на спеціальному підприємстві, направляється в зону антитерористичної операції. До кінця цього місяця заплановано повністю забезпечити наших військових бронежилетами. На 65-му році пішла з життя відома російська правозахисниця, відеоблогер і засновниця партії «Демсоюз» Валерія Новодворська. ЗМІ повідомляють, що причиною став інфекційно-токсичний шок. У реанімацію Новодворську доставили вранці. Шансів врятувати її не було. Уже у 19 років Валерія Новодворська організувала підпільну студентську групу, що мала на меті повалення комуністичного режиму шляхом збройного повстання. Відтоді її вважають однією з найвідоміших жертв радянської каральної психіатрії. Від 70-го по 72-й була на примусовому лікуванні. У 80-ті її тричі судили за дисидентську діяльність. У Росії Новодворська продовжила опозиційну діяльність. Виступала із послідовною критикою політичного режиму. Її останній коментар був на сторінках СНОБу місяць тому. Продовжуємо випуск. Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Гроші на реконструкцію свого драмтеатру черкаські актори вирішили збирати самотужки. Про драму черкаської драми. Дивіться далі. Репетиції під дірявим дахом та споглядання за прекрасним, коли на тебе капає. Це не екстремальне задоволення, а банальна реальність черкаського драмтеатру. Актори до таких декорацій звикли, а ось перед глядачами соромно. Лужа. Вот я ее только что налила. Но когда вы придете к нам на спектакль во время дождя, я вам покажу точные места. Вот там вот огромная лужа. Прямо во время того, как идет спектакль, у нас капает, капает, бывает, просто льет. Черкаський драматичний театр мав стати окрасою міста. Минула влада області реконструкцію розпочала. Навіть виділили з бюджету 47 мільйонів гривень. Та будівля служителів Мельпомени так і лишилася в аварійному стані. Демонтували конструкції, а потім все заморозили. Ба більше, те, як хотіли відремонтувати, акторів налякало. Вони хотіли зробити тут плитку, як в міському суспільному туалеті. А тут були прекрасні паркети дубові, які можна було просто привести в порядок. Новий керівник області лише розводить руками. Каже, цього року на відновлення театру коштів не вистачить, є нагальніші проблеми. Сьогодні, дай Бог, ми позакриваємо питання енергоносіїв, заробітних плат і всього іншого. От, там зараз проблема велика з бюджетом. Так що зараз, на превеликий жаль, не до...
Актори кажуть, доки чекатимуть грошей, може і театру не стати. Тож кошти на реконструкцію вирішили збирати своїми силами. Спеціально для цього у вересні навіть проведуть благодійний концерт на столичному стадіоні «Олімпійський». Через усю Європу за 42 доби. Саме стільки подолав велосипедом герой нашого наступного матеріалу. За плечима 3800 кілометрів. Він утомлений, але задоволений. Адже йому вдалося зібрати кошти для лікування онкохворих дітей. Андрій Воронцов – український атлет, який навчається у Канаді. 42 дні тому вирушив тур Європою. Головна мета – привернути увагу людей до проблеми лікування дітей, хворих на рак, в Україні. 42 дня назад, 1 июня, в Міжнародний день защиты дітей, я начал свой велопробег из французского города Брест. Проехал я через 8 стран, включая Украину. Это Франция, Бельгия, Голландия, Германия, Польша, Литва, Беларусь. У цю подорож Андрій відправився самостійно. Із собою мав мізер. Намет, спальний мішок, мінімум грошей і, звичайно ж, велосипед. Также во время своего маршрута я собирал деньги просто на улицах и заезжая в госпитали, может быть, в организации. До сьогодні Андрій не бачив тих, заради кого вирушив у ризиковану подорож. Аби затягнути момент, благодійники спершу познайомили спортсмена із старшими дітьми, що вже подолали недугу. Дівчата кажуть, така підтримка іноді ліпше допомагає перемогти хворобу, ніж ліки. Они смотрят, наверное, на нас и видят, как мы развиваемся, как мы живем дальше, несмотря на вот эти проблемы, которые у нас случились в прошлом. И мне кажется, что это их должно вдохновлять. Місце зустрічі з натхненною та здорбованою малечею – остання точка маршруту Андрія. Ці дітки отримають кошти, аби боротися із важкою недугою далі. Коли буду здорова, то буду та поїду додому. Інна Мазуркевич, Алі Карімов, UBR. Ті, хто зазвичай їхали на море у Крим, цього року вирушили у Затоку, Кароліну Бугас, Чабанку, Коблева і Дофинівку. Курорти Одещини зустрічають відпочивальників відкритими обіймами. Наступний матеріал для тих, хто досі сумнівається, куди поїхати відпочивати. Дивіться. Замість кримської гальки – золоті піски, Грибівки й Затоки. Українці пакують валізи на одеські курорти. Для них тут цього літа – справжня розкіш. Особливо нещастя немає, хоча порожніми пляжі теж не назвеш. Ніжаться переважно кияни, але є й жителі з інших областей. А от сусідів із Росії, Білорусі чи Молдови майже не видно. Спрацювала російська пропаганда. Трапляються хіба що поодинокі сміливці. Всю жизнь езжу на Украину отдыхать летом, и раньше ездил даже и в Крым, но теперь в Крым не рекомендуется ехать. Не рекомендовали ехать и в Затоку, говорили об каких-то опасностях, но я не верил в это. И спокойно приехал, все нормально. Змінив Одосю на Затоку і киянин Сергій Фадієв. Зізнається, їхати до Криму не наважився. Сюда мы не боялись ехать. Здесь все родное, все оно наше. Да. Так что мы сюда приехали, ничего страшного, все нормально. Море такое же, в принципе, сервис такой же. Це найбільший чорноморський курорт Одещини – Затока. Одночасно він може прийняти до 200 тисяч туристів. Нині їх значно менше. Власники готелів та баз відпочинку нарікають на російські ЗМІ, які вже замучили жахалками про бандерівців. Запевняють, до Затоки можна їхати з будь-яким гаманцем. Баз і пансіонатів тут не бракує. Та й ціни помірні. І в гарячий сезон їх не підвищуватимуть. Эконом-класс у нас будет приблизительно стоимость от 70 гривен, можно сказать, до 120. Номера с удобствами люди должны рассчитывать вот в августе месяце на стоимость от 200 гривен с человека или 400-450 гривен за номер с удобствами. Головна туристична родзинка Затоки – широкий пляж завдовжки 17 кілометрів із золотим піском та пологим спуском до моря. Це для любителів позасмагати. Для активного ж відпочинку – морські прогулянки на яхтах та риболовля. Затока багата не тільки відпочинком на пляжі, лежавши на пісочці, купатися в морі, ну і ще й багато розвлеченнями, в тому числі і морська рибалка. Морська рибалка чим відрізняється від такої? Це адреналін, це відкрите море, це волна, це лов зовсім іншої риби, яка попадається. А ще за екзотику слугують військові на блокпостах. Місцеві
місцеві вже не дивуються. Навпаки, кажуть, у них як на світових курортах у Єгипті чи Таїланді, де поліція зі зброєю дбає про безпеку туристів. Ми для цього створили муніципальну дружину спеціально. Работники внутрішніх органів працюють круглі сутки для того, щоб в затоки всі приїхавши могли віддихнути спокійно. А тим, хто сумнівається, чи їхати до затоки, селищний голова радить знайти в інтернеті трансляцію з веб-камер, встановлених на пляжах курорту, і побачити картинку онлайн. Тоді міфи пропаганди враз розсіються. Світлана Максименко, новини UBR. Ну і не перемикайте, дуже скоро наш наступний ефір. Побачимось.